Українці українки. Цієї ночі російська армія обстріляла Запоріжжя ракетами С-300. Влучання будинок, житловий будинок. Троє людей були у ньому. Чоловік, жінка, дитина, дівчинка. Її звали Ірина. Цьогоріч їй би виповнилось 11 років. Вона загинула. Чоловік теж. Мої співчуття. Жінка в важкому стані, зараз в лікарні, їй надається допомога. Так держава-терорист проводить цю вербну неділю, так Росія ставить себе в ще більшу ізоляцію від світу і від людства. Кожне світле християнське свято вчить нас, що ми можемо не знати як, але маємо бути впевнені, що зло програє. Маємо вірити, і ми віримо. Маємо наближати програш зла, і ми наближаємо. І світ разом з нами. Щомісяця, щотижня додається підтримка, збільшується коло тих, хто нас підтримує, хто підтримує нашу сміливість, нашу віру в життя. Я дякую кожному у світі, хто разом з Україною зараз, хто дієво з нами. Дякую усім нашим людям, хто ліквідовує наслідки російських обстрілів, допомагає тим, хто постраждав від терору у Запоріжжі, на Харківщині, Чернігівщині, Сумщині, Дніпропетровщині, Херсонщині, на Донбасі. Я дякую кожному рятувальнику і лікарю, усім медичним сестрам і братам, кожному саперу, кожному поліцейському, всім представникам місцевої влади у містах і селах, хто допомагає людям та волонтерам. І, звичайно, я хочу подякувати воїнам, усім, хто зараз в бою, усім, хто стримує російські злусі, хто знищує окупанта в бою і в їхньому тилу. Готуємось до активного нового тижня, зокрема в нашій міжнародній роботі, щоб посилити оборону, посилити наших воїнів. За підсумками цього тижня хочу особисто відзначити морпіхів 35-ї, 36-ї окремої бригади, бійців 55-ї артилерійської бригади, воюють на Донеччині результативно. Дякую вам, хлопці, за активні штурмові дії в Бахмуті та на Бахмутському напрямку. Дякую воїнам штурмової роти 783-го полку Державної спеціальної служби транспорту, воїнам 5-ї окремої штурмової бригади та 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Молодці, молодці хлопці. Слов'янський напрямок, 30-та окрема механізована бригада, теж активні штурмові дії. Дякую вам, хлопці, за стійкість і рішучість. Дякую воїнам 66-ї окремої механізованої бригади та 95-ї бригади ДШВ Лиманський напрямок. Дякую підрозділам розвідки, які б'ються в найгарячіших точках передової, прикордонники Луганського і Краматорського загонів, зведені підрозділи Львівського, Донецького, Могилів-Подільського та Білгород-Дністровського загонів. Дякую вам, хлопці, спецпризначенці, 50-й полк Нацгвардії. Дякую. Запорізький напрямок. Окремо відзначу бійців 39-го зенітного ракетного полку. Молодці хлопці, влучність – це головне. І дякую всім бійцям ППО та повітряних сил, які надійно бережуть наше небо. Слава усім українським героям, кожному і кожній, хто зараз в бою, кожному і кожній, хто зараз на бойових постах і завданнях. Вічна і світла пам'ять усім, хто віддав своє життя, захищаючи життя України, українців. Хай вербна неділя наступного року пройде в мирі, свободі для всіх наших людей. Хай щирі молитви про мир усіх, хто сьогодні святкує Великдень, будуть почуті. Слава Україні!